За екс-прокурора Одеської області Олега Жученка внесли понад 2 мільйони гривень застави. Нагадаю, його підозрюють у причетності до справ злочинної організації, яка завдала серйозних матеріальних збитків громаді. Йдеться про незаконну передачу землі площею 16 гектарів під забудову. У справі також фігурує сума у 689 мільйонів гривень. Крім того, заставу внесли ще за двох фігурантів справи. Одного із співвласників великої будівельної фірми – майже 5 мільйонів гривень. Та колишнього голову комісії міськради з питань комунальної власності – 8 мільйонів гривень.